Ірина Фаріон, народна депутатка сьомого скликання, долучається до нашої дискусії. Пані Ірино, вечір добрий, раді вас вітати. Доброго вечора, вітаю. От говоримо про ініціативу латинізувати українську мову. Не знаю, чи правильно приписувати авторство цієї ініціативи Олексію Данілову, ну але він вкинув це до обговорення. От мусимо відреагувати. Які у вас емоції, коли ви почули ці слова Данілова, виникли? Ну, ви знаєте, передусім як науковця, що такі пропозиції неможливо навіть вирішувати в науковій площині, бо це зі сфери повного і абсолютного маразму. Але щоб суспільство не було в омані, воно має розуміти, що таку ідею закинув не просто Данило. Насправді, первісно таку ідею закидував в простір міністр закордонних справ уряду Порошенка Клімкін. А потім така ідея з якогось дива з'явилася на сайті Інституту мовознавства Академії наук України, але не на сайті Інституту української мови, що свідчить про те, що це спланована акція, яка покликана внести у суспільство щоразу більше роздратування. Це кинуто ще одну кістку, навколо якої українці мають гристися. Я не заглиблюватимуся в науковий контекст цієї проблеми, лише нагадаю, що такі дискусії вже були на початку 19 століття, і Марк'ян Шишкевич їх активно відбив своєю працею «Азбука чи абецадло» в 1836 році. Потім така ж дискусія була в часи Івана Франка і Франко, просто подер на шмаття латиністів своєю працею «Азбучна війна». Потім така пропозиція була на початку 20-го століття, пролунала вона з уст комуніста, представника лівих сил Пилипенка, і також не знайшла жодної підтримки, бо за цю ініціативу Пилипенка проголосував лише сам Пилипенко, Йогансен і ще один мовознавець на прізвище Ткачук, який абсолютно невідомий ні мовознавцям, ні нікому іншому. Тобто абсурдна ідея в самій своїй суті. Але я звертаюся все-таки до тих латиністів чи латинусів, як сказав би правильно про них Котляревський, і якщо вони хочуть відірватися таким способом від Москви, то є дуже надійний спосіб відірватися від Москви. Відірвіться від їхнього бізнесу, припиніть торгувати з Москвою під час війни, розірвіть з Москвою врешті-решт дипломатичні відносини. Викиньте Москву абсолютно разом з язиком, з інформаційного простору і з простору української культури. Не робіть канал «Дом», а робіть канал «Дім». Тільки тоді ви відновите Україну на окупованих землях. І, напевно, що найскладніше і зовсім непідйомне для латинусів, аби відірватися від Москви. Станьте Степаном Бандерою і відірветеся скорше, ніж тобі це може навіть уявити Путін і ви самі. Ось така моя відповідь цій черговій авантюрі, яку закидають в простір, щоб ми не вирішували насправді засадничих проблем, а бралися за те, у якому немає жодного сенсу. Ні в плані науковому, ні в плані політичному. І завершу. Кирилиця абсолютно досконало відображає фонетичний лад української мови. Чого ми не могли сказати на початку 19 століття. Тому, якщо сьогодні нам треба демосковізувати правопис, то, власне, в тій частині, що нам накинуто правописними нормами 1933 року, а не говорити про латинізацію.